За благоустроєм Івано-Франківська слідкуватимуть відеокамери. Проблему вивезення твердих побутових відходів та прибирання контейнерних майданчиків міські комунальники хочуть вирішити радикальними методами. Найбільш проблемні місця утворення стихійних сміттєзвалищ будуть під прицілом відеокамер. Це дасть змогу контролювати та штрафувати мешканців, які викидають великогабаритні відходи, листя та гілля у невстановлених місцях. Виділяємо на це кошти з міського бюджету. Витрачаємо дуже багато ресурсів, і людських ресурсів, і матеріальних ресурсів, ну і фінансово, звичайно, що. І ми якимось чином шукаємо шляхи, як вийти з цієї ситуації. Таким шляхом на сьогоднішній день у нас є пропозиція самих же перевізників, які погодилися з тим, що вони за свої кошти встановлять на найбільш проблемних місцях камер відеоспостереження цілодобового. І таким чином ми будемо фіксувати номерні знаки автомобілів, ми будемо бачити, хто із мешканців також тягне туди цілі дерева. Розмір штрафів за таке порушення становить від 300 до 1800 гривень. До того ж, до адмінвідповідальності притягатимуть і перевізників, які зобов'язані вивозити будівельні відходи у спеціально встановлені зони. Місце для складування великогабаритних відходів виконком затвердив 20. Ліквідовувати щодня стихійні сміттєзвалища дорожче, аніж встановити камери спостереження, підрахували перевізники. Автомобілі не пристосовані для того, щоб вивозити автомобілями для ТПВ негабаритні відходи. Від цього псується гідравліка, не витримують механізми. Система наклейок чи відеокамер – це не є якийсь такий поштовх для того, щоб їх залякати в чомусь. Це для інформування людей, щоб люди знали, що можна робити, що не можна, що за це передбачено законодавством. Віднині таке оголошення висітиме на кожному сміттєзбірному майданчику та житловому під'їзді. Тут вказано визначені місця зі збору великогабаритного непотребу та суми штрафів. Якщо упродовж місяця ситуація із вивозом побутових відходів не покращиться, у департаменті ЖКГ погрожують розірвати угоди з діючими перевізниками. Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін, новини на Вежі.